За чи проти? В Україні розгорілись пристрасті через жіночі купе в потягах «Укрзалізниці». Про їхнє запровадження у відомстві заявили після появи петиції на сайті Кабміну. Її авторка Ольга Ожогіна просила виділити принаймні один окремий вагон для жінок і, відповідно, окремий для чоловіків в усіх потягах, які слідують маршрутом довше 6 годин. До слова, петиція вже набрала майже 25 тисяч підписів, необхідних для її розгляду. Поки ж «Укрзалізниця» вирішила організувати лише жіночі купе. І ті в тестовому режимі. Чи актуально такі купе взагалі? Що це змінить та чому навколо цієї теми стільки галасу, розповість наша Ніколь Савченко. Дніпрянка Ксенія залізницею подорожує часто. У неприємній ситуації дівчина потрапляла двічі. Перша закінчилася сльозами, друга – безсонною ніччю. Були сусіди мої двоє хлопців-друзів, які один одного знали. І вони причепились до мене, намагались зі мною познайомитись. Що найстрашніше, вони дуже дивно переглядувались з таким, наче, зговором якимось. І почали задавати дуже особисті питання, вплоть до того, що там мені подобається в своєму хлопці, що ми любимо робити зазвичай разом. Питання були аж занадто відвертими, а погляди – далеко не безневинними. Якщо балакучі сусіди дали волю рукам, допомоги чекати було ні звідки, згадує той нічний рейс Ксенія. Поруч сиділа лише старенька бабуся, а провідниця на занепокоєння дівчини відповіла посмішкою. Ці хлопці від мене не відставали потім весь цей час, і мені було дуже страшно там спати, я буквально не спала всю ту ніч. І я дуже хотіла в той момент дійсно, щоб існував якийсь жіночий вагон, де я можу просто скритись від цієї уваги, і де моє «ні» нарешті зрозуміють. Новина про запровадження жіночих купе не на жарт розбурхала українців. Так, дніпряни здебільшого вітають таке нововведення. Прекрасно. А чому, можете сказати? Ніхто приставати не буде. Я взагалі-то завжди викупаю все купе, тому що я не дуже полюбляю їздити з кимось, особливо, якщо це якийсь п'яний мужик. Я думаю, це трохи несправедливо, тому що це ще більше сексуалізує жінку. Ну, я би воспользувалась таким купе. А ось соцмережі захлеснуло хвилею обурення. Найбільше звісткою від «Укрзалізниці» – стурбовані чоловіки. Вокзали для жінок, каси для жінок, перони для жінок, перехід між коліями для жінок, рожевий м'який стоп-кран для тендітних квіточок, рівноправність від «Укрзалізниці». Давайте сегрегувати, бо чоловіки ж не заслуговують на безпеку та комфорт, та взагалі небезпечні апріорі, майже тварини. А можна купе окремі від алкашів, дідів хропящих, дітей, чи я токсичний буду? На нарікання борців за рівноправ'я вже є відповідь у правозахисників. Пробачте, чоловіки, в чому ж тут дискримінація? Є потяг, є такі самі вагони, такі самі купе. Вони не обладнані чимось там більш комфортним, да, для жінок, щоб ви говорили про дискримінацію. Жінка бажає заради своєї безпеки їхати спати в жіночому оточенні. А для тих, хто з такою відповіддю не згоден, є альтернативне рішення. Якщо у чоловіків є така потреба їхати в суто чоловічому вагоні або купе, то вони можуть також проявити таку ініціативу, бо петиція – це форма, спосіб нашого волевиявлення. Жіноче купе – це не про комфорт, а про безпеку. Адже скарги на домагання у потягах, особливо нічних, занадто часті, розповідає адвокатеса. Тим часом «Укрзалізниця» вже впроваджує пілотний проєкт «Жіноче купе». Ми віримо в комплекс заходів, де тривожні кнопки та сигналізація в купе, відеоспостереження, посилене патрулювання і невідворотне покарання за будь-який доведений прояв домагань відіграватимуть ключову роль у викорінінні цього явища. Жіноче купе поки що планують запустити у тестовому режимі. На першому етапі придбати квиток у таке купе можна буде тільки через мобільний застосунок «Укрзалізниці». Після кількамісячного випробування залізничники разом з громадою і фахівцями приймуть рішення щодо кількості таких купе. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».